Облдержадміністрація покликана бути майданчиком для вирішення, для успішного, наголошую, вирішення і якомога оперативно тих наболілих питань, що є в кожного з вас. Я впевнена, і є у членів ваших організацій, у представників сфер, яких ви тут особисто представляєте. Я дуже вам дякую за вашу небайдужість і за уважність до новоствореного органу. Сподіваюся, що робота буде результативною.